Доброго дня, моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з лікарем-онкологом Кропивницького обласного онкоцентру Андрієм Гардашніковим. Андріє, я вас вітаю. Добрий день. 13 липня Верховна Рада України в першому читанні ухвалила законопроєкт про легалізацію медичного канабісу в Україні. Для вас цей законопроєкт про що? Ми говоримо про легалізацію використання канабісу з медичними і науковими цінами. Власне, канабіс він один, да, він не може бути медичним чи не медичним, але він може застосовуватися з різною метою. І ми говоримо про законодавче врегулювання використання в Україні канабісу з медичною метою і з науковою метою. Проєкт закону так і звучить. Про регулювання обігу рослин роду коноплі для створення умов щодо розширення доступу пацієнтів до необхідного лікування в медичних промислових цілях науковій і науково-технічній діяльності. Тобто, якщо говорити про ваших пацієнтів, люди з онкологічними захворюваннями, медичний канабіс для лікування чи для полегшення стану? Власне, і лікування, і полегшення стану, тому що лікування буває також різним, так? І є лікування просто симптомів. От людині погано. Ну, наприклад, я провів хіміотерапію, у людини немає апетиту, людину нудить, в неї блювання, і не можуть впоратися звичайні методи лікування, які ми використовуємо. Так? Їй погано. Якщо я призначаю таке лікування, яке їй допомагає, їй стає краще і поліпшується її стан. Це також лікування, воно просто симптоматичне, тобто ми лікуємо симптом, але це також важливо. Не тільки мова йде про те, щоб проводити протипухлинну терапію і боротися з самою пухлиною. Треба зробити так, щоб пацієнт перше вижив після такого лікування, і щоб його життя було максимально комфортним, якщо це можна слово застосовувати в таких темах. Так? Наскільки це можливо. Не має людина відчувати більше страждань, так? Тобто ми маємо зробити все для того, щоб у людини страждань або не було, або вони були виражені якомога менше. Як нині, поки законопроект не ухвалений? Зараз, власне, наші пацієнти, вони користуються тими засобами, які є в наявності, які є законними на сьогодні, так? І ми обходимося без канабісу в більшості випадків. Чому кажу в більшості випадків? Тому що є пацієнти, які приїжджають з лікування із-за кордону і діляться своїм досвідом. Я, чесно кажучи, особистого спілкування не маю такого, але я завдяки соціальним мережам періодично читаю про пацієнтів, яким набагато легше переносити хіміотерапію ту саму за допомогою канабісу. У нас є країни, в яких це доступно і можливо для пацієнта. Зазвичай це цивілізовані країни. Є країни, я перепрошую, дикого світу, які ще не доросли для того, щоб дати можливість пацієнтам переносити легше лікування. А далі пацієнти різні. Тобто є такі пацієнти, яким звичайне наше лікування тої самої нудоти. Призначаєш, воно працює, йому не потрібен канабіс. Якби ви призначили медичний канабіс з лікувальною метою одному з ваших пацієнтів, це вважалося незаконним? По-перше, пацієнту треба було б звертатися до злочинців і купляти не в медичній формі, а саме в формі просто якоїсь, я не знаю, марихуани, яку курять, так, якоїсь сигарети, чи в яких воно там використовується, як правильно назвати, да? Те, що використовується зараз з рекреаційною метою, тобто з метою незаконного обігу цієї речовини. Тобто, по-перше, це було б складно. Для пацієнта, якщо я даю призначення, наприклад, того ж самого морфіну, я виписую рецепт, пацієнт їде в аптеку, купляє ліки в аптеці. Він купляє банальний якийсь лікарський, наприклад, парацетамол, так? Він купляє морфін тільки по спеціальному рецепту. І, власне, для нього це все зрозуміло. Лікар дав призначення, лікар виписав рецепт, я поїхав в аптеку, я купив лікарський засіб. Це саме я очікую від обігу канабісу з медичною метою. І це саме є тим, з чого ми маємо досягти. Да? Законного, легального, цивілізованого, нормального, адекватного обігу даних лікарських засобів в лікарських формах. Фактично, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко розповів, що уряд вже зараз підготував законодавче підґрунтя для забезпечення повного циклу виробництва препаратів на основі канабісу для використання в Україні. Це і вирощування, і переробка для повноцінного виробництва. От я дуже сподіваюся, що саме так і буде. Тому що, з одного боку, вже цей рух
на те, щоб дати пацієнтів можливість використовувати ліки, да, він вже ж не перший день. Да. І була мова, що давайте ми просто постановою Кабінету міністрів перенесемо з одної таблиці в іншу, да, і дамо дозвіл користуватися імпортними препаратами. А виявляється, що імпортні препарати мають вартість $2000. Що вони доступні далеко не кожному пацієнту. І навіть фірма-виробник просто не зацікавлена в ринку, де просто немає достатньої кількості споживачів, які можуть купити собі цей препарат. Тобто мало того, що нам потрібно, щоб це було законним використання таких речовин для лікування, це іще має бути доступним для пацієнта. Це не має отримати захмарну якусь ціну, яку просто можуть собі дозволити 1% з тих пацієнтів, яким це потрібно. Чи всім пацієнтам з онкологією може вживання канабісу полегшити стан? Звісно, не всім. Звісно. От коли починають казати, що дозвіл і законодавче врегулювання медичного застосування канабісу призведе до поголовного призначення канабісу, до того, що ледь не діти в школах будуть його там вживати, да, той канабіс, це ж абсолютно дурня. Я, можливо, це не дуже парламентський вислів, але тим не менше. Да. Ну, давайте ж будемо серйозними і відповідальними людьми. Да. У нас в законному обігу морфін. Чи всім пацієнтам я призначаю морфін? Чи всім пацієнтам потрібен морфін онкологічно? Звісно, ні. Просто є пацієнти, у яких є симптоми, які є медичними показаннями для призначення того чи іншого лікарського засобу. Якщо ми кажемо про пацієнта, в якого абсолютно неможливо підтримати його апетит після хіміотерапії, я думаю, що це буде медичним показанням для застосування канабісу. Якщо пацієнт є з резистентною, тобто нечутливою до лікування, нудотою і блюванням після хіміотерапії, так, то це буде медичним показанням для застосування канабісу. І у тих пацієнтів, у яких інші методи не працюють, а канабіс буде давати результат, це треба буде використовувати хронічно, з курсу в курс, для того, щоб просто підтримати їх нормальну якість життя. Тим пацієнтам паліативним, які є виснаженими, які дуже в ході, в кахексії, так, які не можуть їсти, там також буде група таких пацієнтів, яким можна буде за допомогою канабісу набагато поліпшити якість їх життя. Ці люди, у яких життя завершується, це люди, про яких суспільство воліє взагалі не думати, але вони залишаються громадянами України, і скільки б їм не залишилося прожити, зазвичай це дні або тижні, скоріше за все, а інколи і місяці в такому стані. Так? Це має бути на якомусь людському рівні, і ми маємо нашим суспільством, коли ми взагалі говоримо, мене настільки, якщо чесно, ображають коментарі, коли я бачу обговорення медичного застосування канабісу в соціальних мережах, і коли люди починають зводити теми на якісь, не знаю, на плантації, які, що ми замість хліба ми будемо вирощувати, політикани це, власне, кажуть, так, що замість хліба у нас буде тільки канабіс рости. Можна подумати, що зараз завдяки тому, що у нас морфін є легальним, тільки морфіном і займаються. Більше ні хліба, ні молокопродуктів, нічого не робить країна, так? І от я про що? Це настільки серйозна тема, да? Тобто ми кажемо про якусь частину людей, до яких треба по-людськи поставитися і поставитися із співчуттям. Якщо держава таки зробить всі кроки, і якщо все ж таки дійсно в нашій країні, як і в більшості цивілізованих країн, буде законним медичне використання канабісу, тоді ми не матимемо жодних ризиків, на мій погляд, я категорично в цьому переконаний, стосовно якихось ризиків для суспільства, тому що я розумію, що держава, яка навчилася контролювати обіг морфіну і інших наркотичних препаратів, для неї при бажанні не буде жодної складнощі налагодити контроль за канабісом за тими самими принципами, за якими, власне, і налагоджено контроль за морфіном і іншими наркотичними лікарськими засобами. От, просто додасться один препарат. Окрім людей з онкологією або людей з невилікованими хворобами, кому може стати в нагоді ухвалення цього законопроекту про використання канабісу в медичних цілях? На жаль, тут я не є настільки впевненим, як в онкології, тому що не вивчаю глибоко це питання. Я чув про резистентні, тобто, знову ж таки, нечутливі до традиційного лікування види епілепсії. Ось саме там, як протисудобний препарат, читав про доказові дані стосовно ефективності цього лікування. Стосовно ПТСР,
посттравматичного стресового розладу, треба буде поспілкуватися з людьми, які займаються безпосередньо цим лікуванням. Там є, наскільки я знаю, суперечливі дані стосовно доказовості застосування ліків з канабісу для лікування ПТСР. На мій погляд, тут є такий важливий нюанс. Є такі показання, де є серйозні доказові дані стосовно ефективності. Так? Є те, що ще вивчається. Але ми не маємо сказати, давайте ми дочекаємося, поки весь світ доведе доказовість кожної опції лікування, кожного медичного показання для лікування, а потім ще 20 років ми будемо дискутувати, як правильно змінювати закони. Це кожен тиждень, який проходить без цих ліків, це додаткові страждання, я думаю, що для сотень тисяч, а можливо і мільйонів людей, які можуть потребувати такого лікування. Ви згадуєте той момент, коли ви вперше почули, який це був рік, от про використання медичного канабісу з метою лікування? Перший раз це було десь, можливо, 2009-2010 рік, а якщо чесно, в мене це не дуже закарбувалося в пам'яті, тому що я просто читав якусь замітку людини, яка просто писала про те, як класно можна впоратися, як знову ж таки, як можна мати чудове життя і гарний апетит після тої самої хіміотерапії. Зазвичай люди, які отримують хіміотерапію, вони не можуть похвастатися гарним апетитом і гарним самопочуттям після цього лікування. За кордоном це практикується, в нас немає. Протоколи лікування відрізняються, українські від протоколів лікування в інших країнах? Так, звісно. Але у нас з протоколами взагалі сумна історія, це окрема тема. А тому що наші протоколи, вони далеко не на кожну хворобу написані, по-перше. Якщо порівнювати, наприклад, є протокол лікування тої самого раку молочної залози в рекомендаціях NCCN, американських рекомендаціях. За рік вони 4-5 разів, можливо, і більше, вони оновлюють і щось додають. У них змінюються ці протоколи, і версії протягом року вони змінюються. У нас один протокол може не змінюватися з 2010-2014 року. Тобто, от в 2013 році прийняли, зараз 2023, 10 років немає в Україні необхідності змінювати протокол. У нас рак такий, що його можна, власне, лікувати, написавши протокол один на 10 років. Протоколи лікування доведеться змінювати? Враховуючи той безлад з протоколами, які є на сьогодні, то, в принципі, лікарю треба буде, як взагалі зазвичай у нас працює лікар, так? Отримувати інформацію наукову і професійну стосовно застосування лікарських засобів. Далеко не кожен лікарський засіб, який ми застосовуємо, зазначений в протоколах. І професійно використовувати ці рекомендації, які можуть бути і не українського походження. Чесно скажу, після того, як держава зробить перший крок і прийме закон, подалі нас чекає всіх і все наше суспільство дуже величезна робота. Тобто Кабінет міністрів буде писати підзаконні акти як постанови, так? Міністерство охорони здоров'я буде писати свої накази, які будуть також вводити зміни, так, в арсенал лікарських засобів. Я дуже очікую на те, що ми від фармацевтичних фірм отримаємо, які препарати, з якими медичними показаннями у нас з'являються. Так? Тобто реально перелік, як на сьогоднішній день, ми маємо перелік тих самих опіоїдів для знеболення. Це ж не тільки морфін. Можу довго перелічувати різні, так, препарати, які застосовуються, і різні опції, коли краще один препарат, коли краще інший препарат. Я думаю, що, скоріше за все, канабіс буде представлений і не однією опцією з різними рівнями CBD, ТГК, так, різних власне складових даної рослинної речовини. Яка робота має проводитись в суспільстві, щоб ця тема не викликала зловживань або не трактувалася помилково? Я думаю, що це неможливо досягти такого, щоб всі 100% людей розуміли і не зловживали, і не перекручували. Так, у нас є люди, які, на мій погляд, по-перше, є величезна кількість людей, які зацікавлені в наявному незаконному обігу коноплі. І яким дуже буде некомфортним втратити якусь частку свого незаконного, але тим не менше прибутку, коли пацієнти не будуть вимушені звертатися саме до злочинців. А люди ж, вони ж також, вони почули від людини, яка лікувалася в якійсь умовній Польщі чи Великобританії,
про те, що це допомагає, вона не може це купити в аптеці, вона вимушена інколи звертатися саме до злочинців, створюючи саме їм прибуток, так, незаконний прибуток. Я так розумію, що мова йде і про суттєві фінансові накрутки, так що, скоріше за все, мова йде про людей, які втрачають або потенційно розуміють, що вони втрачають, і будуть вкидати різні інформаційні такі хвилі, які будуть обурювати суспільство. Тим більше, що суспільство не властиво вивчати глибоко питання. Вони, що вони знають про правила виписування рецепту на морфін, наприклад, та? Що люди, які читають або чують якогось політикана, який кричить, що ось зараз, якщо приймуть закон, хліба вирощувати не будуть, що людина здатна взагалі аналізувати, яким чином відбувається обіг наркотичних лікарських засобів в Україні на сьогоднішній день. Які постанови регламентують цей обіг, які накази Міністерства охорони здоров'я регламентують цей обіг, який закон є, який регламентує цей обіг, так і про що говорить основний закон в медицині, основи законодавства України про охорону здоров'я. Хто це вивчив? Як я можу досягти того, щоб кожен коментатор спокійно, без істерики, без того, щоб повестися на якісь популістичні волання людей, абсолютно безграмотні, не знаю, чи свідомо безграмотні, чи людина просто використовує це як свою вигоду, ну реально я не знаю, так? От, але ну, досягти цього буде неможливим. Мені здається, що певний результат роботи роз'яснювальної, яку ведуть мої колеги по всій країні, він на сьогоднішній день є. Тому що я не можу зараз послатися точно, що це була за прес-конференція президента країни ще в 2019 чи в 2020 році, але ми від слів «ті, хто хоче, почекають», дійшли до того, що це дійсно необхідно. Ну, тобто на рівні президента країни, Міністерства охорони здоров'я України, Верховної Ради України, за ці роки, мені здається, тут як пересічному громадянину, який може слідкувати за цим по соціальних мережах і по засобах масової інформації, ми пройшли величезний шлях розуміння все ж таки, що таке лікарський засіб, і що дійсно це не становить загрози суспільству. Ну і враховуючи зареєстрований законопроект і ухвалений у першому читанні, що ця робота була недаремною. Так, є перестороги людей, які знаються, мені важко сказати. Там ну, дійсно є питання до тексту законопроекту. Я дуже боюся, щоб не вийшло ситуації, коли держава робить вигляд, що вона щось змінює, для того, щоб ми, небайдужі люди, які це питання відстоюють, просто відчепилися, грубо кажучи, так? Тому що, ну, наприклад, попри те, що створюється законопроект, в якому прописується обіг канабісу, але він залишається чомусь в тій таблиці лікарських засобів, речовин, які заборонені взагалі. Ну, тобто, ну, кумедна історія виходить. Тобто, в законі України про наркотичні засоби морфін – це речовина, яку використовувати можна, але з регуляцією обігу, з контролем за обігом, так? А канабіс – він заборонений. Тобто речовина, яка менш небезпечна, заборонена, а та, що більш небезпечна, вона дозволена, правильно дозволена. Але не зрозуміло, чому взагалі канабіс опинився в тій таблиці, яка взагалі ні під яким соусом не дозволяє використовувати речовину. Так? І мені не зрозуміло, чому треба було ускладнювати процес, чому не перевести канабіс саме в розряд речовин, які можна використовувати тільки під суворим обліком, так? І вивести його із заборонених, ніж залишити в заборонених, але написати але. Але можна, якщо дуже хочеться, грубо кажучи, так? От, але я не юрист. Тобто реально для мене питання законотворчої діяльності все ж таки це не те питання, на якому я там є великим фахівцем. І між першим і другим читанням все ж таки я сподіваюся, що саме буде удосконалення законопроекту, а не його погіршення. Ну, можливі обидва варіанти, так? От, і ще, до речі, я говорив, що після прийняття закону у нас ще попереду дуже величезна робота. У нас, наприклад, дозволений морфін, але який відсоток лікарів його призначає як належить? І який відсоток лікарів не перебуває от в тих стереотипних страхах, які сформувалися ще за Совку? У нас морфін, який діє 4 години, які треба призначати кожні 4 години, тобто пацієнту треба отримати його 6 разів на добу, у нас досі призначають його 2 рази на добу, 3 рази на добу. Досі у нас говорять, будете пити або колоти
тоді, коли заболить, а не так, як належить, що по годинах треба приймати препарат. У нас досі відмовляють пацієнтів від того, щоб їм призначали опіоїди для знеболення. Їх примушують терпіти, погрожуючи, що ви ж станете наркоманом. Пацієнта залякують, і пацієнт просто боїться цих лікарських засобів. Це ми кажемо про лікарський засіб, який десятками, якщо не сотнями років, використовується в медичному обігу в нашій країні. У нас є величезна традиція використання, але використання збоченого, використання неповноцінного і використання такого, що пацієнт просто не отримує ефекту від знеболення. Так? І я дуже боюсь, що після того, як держава нам дозволить, наші залякані лікарі ще будуть витрушувати свої стереотипи ще десятками років. Але чим раніше ми зробимо перший крок, тим скоріше в Україні з'явиться пацієнт, якому буде трошки легше жити з такими симптомами. Ваші очікування? Так, власне, я дуже сподіваюся, що ми приєднаємося до переліку цивілізованих країн. Я дуже сподіваюся, що я не зможу чути слова, що в Україні лікуватися гірше, що ми даємо для пацієнтів можливостей менше, що у нас держава, політики, поліція, лікарям обмежує можливості призначати лікарські засоби. Це ненормально, якщо країни з таким серйозним контролем за лікуванням, як Німеччина, Ізраїль, Канада, ви думаєте, там гірше можуть контролювати обіг наркотичних лікарських засобів? Так? Це ненормально, якщо там можна отримувати лікування. В тій самій Польщі можна отримувати лікування, а в Україні не можна отримати лікування. Я хочу і в цьому аспекті пишатися своєю державою. Андрій, я вам дякую за це інтерв'ю. Дякую.